Скажіть, будь ласка, про цифри. Взагалі, скільки було підписів? Ну, дивіться, за Гедульянова проголосувало 513 чоловік. Якщо ми зберемо зараз 514 навіть підписів, все. Повністю можна його відкликати. Бо раніше недовіру наші депутати склали Гедульянову. Раніше депутати наші склали йому недовіру. Потім іще трошки відпочину. Іди далі. Потім. Значить, раніше наші депутати йому висловили свою недовіру, так? Далі, якщо взяти. Яким чином Гедульянов прийшов до влади? Зовсім легітимно. Я не рахую це зовсім легітимно. Я вважаю, що має бути якийсь закон, порядок, і його мають дотримуватися. А те, що робить Гедульянов, я не вважаю його за правильне. Чому? Тому що він приписує всі здобутки міста, все на свої, повністю на свою репутацію. Так? Якщо так взяти, то все, що куплене за районні кошти, це все зробив хто? Гедульянов? Да ні. Це наші податки, які йдуть у район. Я так вважаю. Це наші кошти. Він просто дам, не дам. Як це так, дам, не дам? Ми що, не люди тут, чи що? Я вважаю, що ми люди і теж маємо, заслуговуємо на якийсь розвиток міста. А не виділити жодної копійки на місто на цілий рік, вибачте, це, мабуть, не є правильним. Я такого депутата не підтримую ні в жодному разі. Дякую за увагу.